Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. До вашої уваги дозвольте запропонувати філософські погляди уявлення та вчення Григорія Савовича Сковороди. Роки його життя становлять 1722-1794. Сковорода навчався в Києво-Могилянській академії з перервами з 1733 по 1753 роки. Був співаком у придворній капелі цариці Єлизавети. Подорожував до Австрії, Угорщини, Словенії, Польщі, Італії. Обіймав посаду вчителя у Переяславському та Харківському колегіумах. Але суперечності з вищим начальством поклали край його викладацькій роботі. З 1766 року Сковорода суттєво змінює свій спосіб життя, обирає шлях мандрівного філософа-проповідника. Саме в цей період він створює свої кращі літературні та філософські твори, які виконувались старою українською мовою у формі діалогів і не призначалися до друку, а дарувалися друзям і знайомим. Його головні філософські ідеї розвивалися в таких творах, як «Нарцис», «Асхань», «Розмова п'яти подорожних», «Дружина Лотова», «Ікона Алківіатська» та інших. Онтологічне вчення Григорія Сковороди. Онтологічне вчення Сковороди носить чітко пантеїстичне забарвлення. Бог за Сковородою не стоїть над природою і людьми, як всемогутня сила, а тотожний природі і становить невидиму натуру. Григорій Сковорода є автором концепції двох натур. Перша натура – внутрішня і невидима, а друга натура – зовнішня, видима. До видимої натури належать речі, явища, події та процеси, які відбуваються в природі та суспільстві і сприймаються органами почуттів. Невидима натура – це розум, воля, віра, врешті-решт Бог. Григорій Сковорода наголошував на діалектичному характері взаємозв'язку видимої та невидимої натури, яка полягала у гармонії та взаємовключенні та виключені протилежності, тобто видимої та невидимої натури. Так Сковорода писав: «Вічність у тлінні, життя у смерті, бадьорість у вісні, світло у пітьмі, у неправді істина, у плачі радість, у відчаї надії». Внутрішній невидимий
духовный, божественный свет за сковородою первинной. Водночас він наголошував, що і вторинний, тобто видимий, матеріальний світ також вічний. Другу частину онтологічного вивчення Григорія Савовича Сковороди становить теорія трьох світів, у відповідності до якої оточуюча нас дійсність підрозділюється на гармонійно взаємопов'язані світи – макрокосм, мікрокосм і світ символів, тобто Біблія. Кожен із світів складається як з видимої, так і невидимої натури. Макрокосм є світ природних і суспільних видимих речей і явищ. Він є тінню справжньої невидимої натури Бога. Він єдиний, але єдність його не є абсолютною, а відносною. Тому що Бог не є самою природою, а природа Бога. Мікрокосм, малий світ, людина, зокрема, також складається із видимої та невидимої натури. Істиною є в людині невидима душа, а тілесне є лише тінню цього невидимого. Посередником між мікрокосмом та макрокосмом виступає третій світ – світ символів. Йому також притаманна подвійна природа, видима, знаки, символи, біблійні сюжети, і невидимого, невидима, смисл, значення символу. Гносеологічні уявлення Сковороди органічно пов'язані з його вченням про дві натури та три світи. У теорії пізнання він виступав прихильником принципу античної філософії «пізнай себе» Сократ та інші. Самопізнання є за своєю суттю пізнання Бога, оскільки душа людини є Бог, богопізнання виступає ключем до розуміння всіх таємниць, як мікрокосму, так і макрокосму. Головним інструментом пізнання є серце. Саме воно за сковородою є головою усього в людині, коренем життя і обителю вогню і любові. Методологічні позиції Сковороди. Методологічні позиції Григорія Сковороди пов'язані з його пантеїстичною онтологією. Він дає ґрунтовне розкриття діалектики видимої та невидимої натури, взаємозв'язку трьох світів. Є підстави говорити про те, що Сковорода був одним із представників української філософської думки, в якій отримують розвиток ідеї античності та християнської діалектики. Вчення про людину. Вчення про людину Григорія Сковороди логічно пов'язане з його онтологічною концепцією
і, зокрема, поглядами на мікрокосм. Мікрокосм – це власне людина, яка має подвійну природу, пов'язану з тілом і душею. Тілесне – це тлінне, духовне – внутрішнє, невидиме, вічне. У співвідношенні тілесного та духовного Сковорода надає пріоритету духовному, тому що по-справжньому людина народжується тоді, коли осягає невидиме. Коли стає не тільки тілесно, а й духовно розвиненою, тобто розуміє, що її внутрішню сутність становить Бог. Оскільки мікрокосм знаходиться в гармонійному поєднанні з макрокосмом і відтворює в собі його особливості, то можна вважати, що людина є центром Всесвіту, в якому концентруються всі проблеми життя. Проблема людини розкривається з особливою силою, коли автор торкається проблеми щастя. Людина може почувати себе щасливою, коли у вирі професії слідує велінню своєї невидимої натури і займається спорідненою працею, яка є покликанням, дійсним вираженням людини, її життєдіяльності і самоствердження. Заклик «Пізнай себе» мобілізує людину на усвідомлення своїх природних нахилів до певної діяльності. Споріднена праця є бажаною і приносить насолоду. І навпаки, людина зазнає лиха і бід, коли займається справами за примусом. Коли вона виконує працю, до якої в неї не лежить серце. Неспоріднена праця є джерело нещастя. Григорій Сковорода закликав молодь не грітися у променях чужої слави, не займатися копіюванням чужого досвіду, а намагатися якомога швидше знаходити свою стежину у житті. Отже, головною і найвищою наукою Сковорода вважав науку про людину, її щастя, яке знаходиться у спорідненій праці. Вчення Григорія Сковороди про суспільство. Вчення про суспільство є частиною поглядів Григорія Сковороди на макрокосм, а також концепції про споріднену працю. Григорій Савович Сковорода вважав, що спорідненість і неспорідненість праці має велике соціальне значення. Йдеться про те, що щасливою є та людина, яка займається такою справою, що відповідає не тільки індивідуальним, а й соціальним потребам та інтересам. Коли ж суспільство не забезпечує своїм людям умов для виявлення та реалізації її здібностей, то його не можна вважати розумним та нормальним. Звідси пропозиція Сковороди створювати для людей умови спорідненої праці. Ідеальним може бути саме таке суспільство, яке шляхом освіти
забезпечує людям реалізацію їх творчих здібностей. Основою радості людини і суспільства є споріднена праця. Ідеальний суспільний устрій Сковорода називав «горною республікою». З такими відносинами між людьми, де панують любов, рівність, справедливість та інші відносини, які забезпечують щастя людини і суспільства. На особливу увагу заслуговує проблема рівності в суспільному житті. Справа в тому, що її в природі не буває. І більше того, як зазначав Арістотель, її ніхто і не бажає. Як тільки вона досягається, то в той же час і втрачається. Сковорода звертає увагу на те, що нерівність має не соціальне, а природне походження. І це стосується нерівності здібностей. У концепції спорідненої праці Сковорода висунув ідею нерівності, рівності, яку розкривав в образній формі біля водограю, стоять різні за об'ємом посудини, але всі вони наповнені водою. Аксіологічні погляди Григорія Сковороди. Аксіологічні погляди Григорія Сковороди полягають у тому, що найвищими цінностями він вважав духовні, внутрішні, а не зовнішні, матеріальні. Він глибоко шанував Творця всього видимого і невидимого світу. Людину і науку про щастя людини вважав верховною наукою. Саме обґрунтуванню цих положень і були присвячені його вчення про дві натури, про три світи та споріднену працю. Праксіологічні позиції Григорія Сковороди. Праксіологічні позиції Григорія Сковороди простежуються практичній спрямованості його філософських поглядів. Він прагне відкрити шляхи, форми, методи та засоби забезпечення людям щастя. Він спирається на Біблію, міфи, фоліклор, щоб реалізувати свої задуми. Мандруючи від села до села, від хутора до хутора, Григорій Савович Сковорода повідомляв людям свої погляди і уявлення про те, як боротися зі злом та темрявою. Зробимо коротенькі висновки з вище сказаного. Перше. Можна здогадуватись, чому Григорій Савович Сковорода не вживався з начальством Переяславському та Харківському колегіумах. Начальство, як правило, цінує догматиків, не самостійно мислячих людей, для яких установки начальства – це істина у вищій інстанції. Самостійно і незалежно мислячих бояться, бояться в усі часи, в усіх народів.
Друге. Сковорода професійно ставився до філософії і сприймав все, що було конструктивного в манізмі, дуалізмі, деїзмі та пантеїзмі мислителів античності, середньовіччя, нового часу. Це дозволило йому сформулювати три вчення. Перше вчення про дві натури, друге вчення про три світи, макрокосм, мікрокосм і світ символів, і третє вчення, вчення про споріднену працю. Відповідь на питання, як стати щасливим. Третє. Сковорода яскраво сформулював і обґрунтував концепцію кардіоцентризму. Четверте. У структурі людини він вбачав поєднання природного, суспільного і духовного начала. Надавав перевагу духовному фактору життєдіяльності людини. П'яте. Сковорода був філософом-борцем за щастя людей. Він не тільки пояснював простим людям світ, а й шукав шляхи, форми, методи та засоби боротьби за правду, справедливість, світле майбутнє українського народу. Дозвольте сказати вам до побачення, на все добре, шановні прихильники історико-філософської думки. Нехай щастить!